Не хочеться згадувати тої страшної трагедії, яка нахлинула на нашу Лемківщину в середині ХХ століття. Минає 60-й рік. Скільки нас ще залишилось? Живих свідків, змушених покинути рідний край, залишити рідну землю, хоч і каменисту, але так любиму. Ми жили однією дружною сім'єю, мали велике господарство, землю, ліс, коня. Як сьогодні пам'ятаю той день, коли в селі з'явився чоловік-чужинець, який повідомив про збори для від'їзду в Україну. Почалися в селі заворушення, люди втратили спокій. Це спогади людей, переселених у 1940-х роках у села Підгоєцького району на Тернопільщині. Їх із сім'ями, як і мільйони інших, залишили без усіх нажитих працею статків і привезли в чужі домівки починати життя заново. 9 вересня 1944 року між урядом Української Радянської Соціалістичної Республіки і комітетом визволення Польської Республіки було підписано угоду в місті Любліні про порядок переселення українського населення з території Польщі і, відповідно, польського населення з території України на територію Польщі. Такий обмін людьми був вигідний обом сторонам, розповідає Стефанія Коваль. Українці зазнавали знущань з боку поляків, тому радянський уряд вирішив повернути своїх громадян. Крім того, українці в Польщі більше не могли допомагати загонам УПА, які там діяли. От тільки якою ціною владнали питання, адже переселення було примусовим. Людей часом за одну ніч село оточували загони каральні, які під дулом автоматів людей зганяли, заганяли в товарні вагони, особливо українського населення з території Польщі, повністю навіть вони не забирали своє майно. Полякам вже не лише давали можливість зібрати речі, а й виплачували компенсацію. Документи про ті події, в тому числі копія угоди про порядок переселення, графіки, інструкції, евакуаційні листи увійшли до експозиції виставки «Мій шлях додому» заснував Спориш. Вона діятиме у Державному архіві Тернопільської області протягом місяця.